Владику 7. Він активний, товариський, має багато друзів, любить малювати та співати. Та хлопчик вирізняється з-поміж однолітків. У нього вроджена вада зорового нерву. І все, що він бачить, це лише світло. Аби дитина могла бачити, необхідна операція. Та поки Владик намагається жити повноцінним життям. Цього року він йде у 1 клас. Я буду там вчити алфавіт, читати, писати. Я хочу, щоб там було уроки співу. Та обрати школу для Владика важко, бо йому потрібний заклад, де запроваджена інклюзивна освіта для дітей із вадами зору. У Красилові, де проживає хлопчик із родиною, такої школи немає. Натомість така існує в Хмельницькому. Ми підійшли до заучки Ніни Василівни, написали заяву і нас без проблем взяли в 1 клас. Там він буде один такий, буде асистент. Буде відводити його в столову, в туалет, спеціально буде асистент біля нього. Ми будемо кожен день їздити в школу. Ми їздили так в садочок і в школу будемо кожен день їздити. З 2005 року у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 15 існують класи з інклюзивною освітою для дітей з вадами зору. Слабозрячі діти не лише навчаються, а й отримують кваліфіковану медичну допомогу. У школі створені такі умови, аби зір дітей з роками поліпшувався – від спеціальних книг та зошитів і до необхідного медичного обладнання. Ми зараз закуповуємо і друкарські машинки шрифтом Брайля, і підручники, і різні всякі засоби, які допомагають дітям навчатися в школі. У нас є кабінет корекції зору, в якому є апаратура, в якому працює медсестра-ортоптистка, яка проводить різні процедури по корекції, по профілактиці зору. Є лікар-офтальмолог. До того ж, у штаті педагогічного колективу є посада вчителя-асистента, котрий протягом навчального року допомагає дітям із вадами зору і з навчанням. В кожному інклюзивному класі з кожною слабозорою дитиною, зрозуміло, що якщо в класі є кілька слабозорих дітей, на них буде один асистент, буде працювати асистент вчителя, який буде допомагати і дитині, і вчителю освоювати, здобувати знання. У цьому році нам ще додали 2,5, тобто це вже 4,5 ставки, у нас 9 інклюзивних класів, тому практично, як це вже прописано в державних документах, півставки на 1 клас у нас вже, в принципі, буде. Хмельницька область є однією з 5, де впроваджується інклюзивна освіта, але нині вона доступна кожній 100-й дитині з тих, кому необхідна. На серпень місяць заплановано проведення такого навчання для педагогів, які будуть забезпечувати безпосередньо здобуття освітою за інклюзивною формою для дітей в усіх навчальних закладах. На сьогодні вже заплановано збільшення на 11, скажімо, класів, де будуть діти здобувати освіту з інклюзивною формою навчання, додатково ще у 6 навчальних закладах нашої області. У планах відкриття 4 медіатек. Це перетворення бібліотек у сучасні інформаційно-навчальні комплекси, де можуть опановувати знання діти з особливими фізичними потребами. Вже до кінця року медіатеки відкриють у Кам'янці-Подільському, Шепетівці, Гуменецькій об'єднаній тергромаді та у Вінківцях. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.